Командир гармати звик до свого жартівливого позивного. Завдячує за нього любій дружині. Завжди говорю їй «Зая» по телефону. «Да, Зай. Хорошо, Зай». І мені прилюпилося «Зая, Зая». І всі тепер називають, навіть камдів. «Зая, так Зая». Підписав контракт зі Збройними силами України у 2020 році. Проходив службу у Чернігові, де його і застала війна. На той момент родина військового залишалась у Мелітополі, потім опинилася в окупації. Хлопець розповідає, вивозив рідних з міста із великими складнощами. Дуже страшні речі вони розказували. Як стріляли чоловіків, як колони їхали, машин не пропускали, взагалі нікого не пропускали, бо їхали просто давили, ламали і все. Ніяких законів, нічого для них немає. За час повномасштабної війни з окупантами командир гармати САУ почав відчувати чітку ненависть до ворога. Померлі мої друзі, з якими я вчився, і був друг, який служив пагранічником в Чангарі. Дорога з Криму до Мелітополя і туди. Вони просто зайшли, розстріляли його на камеру. Я подивився це відео, мені аж погано стало. Я з ним з дитинства просто. Я їх просто ненавиджу за те, що вони сюди прийшли. Що вони прийшли сюди зі зброєю, що вбивають моїх друзів, родичів. На війні треба завжди залишатися з холодною головою, інакше не виживеш, каже Зая. Страх є в кожного. Страх – це нормально. Головне – не вдаватися до паніки. За паніки мозок перестає думати зовсім. Артилерист вірить, що найближчим часом війна закінчиться перемогою над росіянами, та він повернеться із сім'ї до рідного Мелітополя. Задля цього разом із побратимами щосекунди готовий ризикувати життям. Валентин Пересипкін, Наталія Андрієва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.